сирени вже третій день, так, починаючи з 25 лютого ввечері були звучали вже сирени. Вчора кілька разів звучали сирени, і сьогодні вони прозвучали близько 13 години. Я була на хорі зверху в церкві, пролунали сирени, ми всі спустилися сюди. Люди стривожені, люди стурбовані, тому що смерть ще ніколи не була так близькою. Війна – це загроза, тому що це абсурд, тому що люди вбивають людей. І люди насправді в великій тривозі. Насправді ми бачимо також люди схвильовані, тому що українці залишені самі на себе. Інтернаціональна спільнота, міжнародна спільнота робить певні намагання, щоб допомогти, але ми бачимо, що це ще не дуже конкретно, не дуже консолідовано, зокрема з санкціями, зокрема з обмеженнями для агресора Росії. Потрібна Божа інтервенція. Тут, кажуть, на війні немає невіруючих людей, тому ми просимо Бога в молитві, щоб охоронив, оберіг. І наше завдання церкви – допомогти людям пережити це з великою довір'ю до Бога. Бо прожити такий час випробування з Богом значно простіше, ніж жити це все без Бога. Тут все було спокійно, тим не менше ми заохочуємо людей опускатися в крипти. Такі є розпорядження цивільної влади, і ми намагаємося їх дотримуватися, аби вберегти життя людей. Власне, буквально після закінчення святої літургії, яку я служив о 12 годині, буквально по закінченні прозвучала сирена, і ми були вимушені з людьми спуститися у підземелля храму. We decided to go when we heard the night sirens, and it was very unsafe, and children started crying and trembling, and we couldn't sleep for the whole night because we could hear the noise from the sirens. And the children were very much afraid, so we decided to leave. So what we took very urgent decision in early in the morning. It was like 5 a.m. and we packed our belongings, all the necessities, and then I called my friend with her daughter, and they also decided to go with us. You know, they packed like in 10 minutes, and then we went. We have a house in the countryside near Kiev, and we first thought we could go there, but it's near Vasilkiv. It's a place where they have military basement, and it was bombarded, and there was fights overnight, so we are happy we didn't go there. Okay. Власне, тут ми облаштували наш штаб по прийому волонтерської допомоги вимушеним переселенцям, але також є деякі речі, які потребують наших військових, зокрема 44-та бригада, яка базується тут в Тернополі, каремати, спальні мішки, харчування, яке довго тривало, тому зараз ми властиво будемо їм це передавати. Точно, Лвів? 100% вона, що ми... Якщо вона один? Я тільки самок, бо вона багажником. Це буде самому, якщо він не забере. Не знаю, що він все забере. Ви нікому маємо шарку, як моє? Я допомагаю пану Демушу перевозити речі до пункту Б. Допомагаю армії України і Україні в тому числі.